було, ну такого ще не було. Абсолютно спокійно лежить, ні на кого не реагує. А ось у театр, центр міста, шпаркаси, Радхаус. Гарне сусідство, чудове, я б сказала. Ось, ось він, олімпійський спокій, ноль емоцій і пофігізм. Наш девіз. Угу. Угу. Ну, а цей взагалі пір'я чистить. Ні на кого не звертає уваги. Так і живуть серед людей. Молодці. Головне не заважати один одному. І буде все люкс.